Ці висновки ми демонструємо те, що ми маємо з підводного розмінування. В даному випадку це апарати, костюми, засоби зв'язку і засоби від відеозйомки. Значить, а щодо наземного розмінування, також металодетектори, а також приклади виявлених вибухонебезпечних предметів раніше. Які вони в розмір, то самі розумієте, вести йому нема смисла. Є так експонати. Як це виглядає? Спочатку розкривається, коли вона падає вертушка. Тобто тут є спеціальний помічник з різьбою, він просто кручиться, а це зривається на землю. Дуже небезпечно. А що ж робити, якщо ви побачили такий предмет? Не трогати. Треба відійти, від нього не чіпати правильно, а ще? Дорослим казати про це чи ні? Так. Обов'язково покликати дорослих, вони огородять це місце і викличуть поліцію, правильно. І вже тоді далі будуть розбирати. Так, дивимося, це краєшек, це правильно. Розвертайте. Палата вересня Хмельниччини пронісся по дуже буровій. Подекуди швидкість вітру, самий вітер ледь не зніс сцену. Розвитку районам там оцінку витропостачання. До ліквідації наслідків буровій залишено. Нажимай, нажимай. Телевізор не покаже. Базюк вже другий рік поспіль від його фонду рятувальників отримав. Сертифікат від народного депутата України від його благодійного фонду. Дякую. Скажи, якщо пожежа сталася в Україні, до кого треба звертатися?
пожежники. А ти ну, подивися картинки. На картинки подивися. Оце знаєш? Або прикритися лізякою і зверху посипати. Так. Вибирай собі розмальовку, яку ти хочеш. Це просто можна для того, коли все добре у людей, характеру. Самое тяжелое забрал. Он уже в полной экипировке. Я сумки несу там с рынка. Тяжко, а легко тяжело. Носить. Представляете, как носить вам, ребята? Спасибо вам за вашу работу. Спасибо. И берегите себя, пожалуйста. А це лимонка. Ну це теж міна. Машина за ним наїжджаєш. А це лимонка. Ой, бачите. Свою техніку. Зокрема, діти мали можливість відчути себе в ролі рятувальників. Вони приміряли захисне спорядження, вони подихали в апарати на стиснутому повітрі, що використовуються вогнеборцями під час ліквідації пожеж, а також попрактикувалися у приборканні умовної пожежі. Зокрема, діткам надавалася можливість потримати в руках пожежний ствол. Найбільшу увагу дітей привернуло те, що вони одягали захисний одяг піротехніків, вони роздивлялися гранати. Такий захист є досить корисним для дітей, адже дітки взагалі для себе багато чого нового, пізнавального. У нас, зокрема, було також продемонстровано навчально-методичний центр цивільного захисту безпеки життєдіяльності, де діти під час пізнавальних ігор, в якості ігор, їм демонструвалися, які вибухонебезпечні предмети, як себе вести при виявленні їх, чи не можна бавитися з сірниками, це розповідається маленьким дітям. І такий захід є досить пізнавальним і корисним, адже дітки взнають для себе багато нового, корисного і пізнавального. Це досить корисно в повсякденний час, адже сумна статистика свідчить, що багато пожеж виникає саме завдяки пустощам дітей з вогнем. Так що бережіть життя своїх, близьких і своє. Thank you.